ранку в ефірі «Поділля Центр», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому сталася одна дорожньо-транспортна пригода без травмованих. Водіїв, які керували авто в стані алкогольного сп'яніння, патрульні не виявили. На службу 102 надійшло 54 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 41 випадку порушення правил дорожнього руху за ніч. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилось 5 дітей. З них 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 5 кілограмів 700 грам, найменша – 3 кілограми 100 грам. Невідомі, представляючись державними інспекторами рибоохоронного патруля, безпідставно перевіряють вилов рибалок. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства області Андрій Полудняк. За його словами, невідомі вимагають гроші за риболовлю, щоб справа не дійшла до суду. При здійсненні рибоохоронних заходів на території області, то любителі рибалки, також громадяни розказували нашим патрульним, що от були такі от випадки. Люди, похожі в формі на нашу, приходили, знімали без господарські знаряддя лову, які мають право знімати тільки контролюючі органи та поліція. Відповідно чинного законодавства, також підходили до рибалок-любителів, провокували конфліктні ситуації. Ну це так, знаєте, з їхніх слів ми просто вирішили попередити населення, що такі випадки можливі. За словами Андрія Полудняка, офіційних скарг до управління поки не надходило. Аби уникнути даних ситуацій, слід переконатись, що людина, яка представилась інспектором управління Держрибагентства, дійсно там працює. Державний інспектор органів рибоохорони або рибоохоронного патруля, як зараз нова назва, він підходить до порушника, представляється, каже свою посаду, фамілію, ім'я, отчество, на вимогу пред'являє посвідчення, не опускаючи його з рук, дає можливість ознайомитися з містом викладеного посвідчення та також співвідношенням фотографій, чи це дійсно його, і тоді вже починає викладати суть скоєного правопорушення або суть питання, відповідно якого він звернувся до даної особи. На вулиці Проскурівського підпілля обласного центру сьогодні обмежать рух транспорту у зв'язку із знесенням аварійних дерев. Про це повідомляє головний спеціаліст з відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Василь Кабальський. За його словами, роботи триватимуть сьогодні до 17-ї години включно. Нагадаю, цьогоріч з міського бюджету взяли 2 мільйони гривень на обрізку дерев. Омолодження проводиться відповідно до звернення жителів міста. Сьогодні стартує турнір з футболу в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Про це повідомляє директор школи Василь Янків. За його словами, участь беруть юнаки 2007 року народження та молодші. Всього змагатимуться 10 команд. Турнір триватиме до 21 березня. Він є підготовчим етапом до чемпіонату області. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!